Вітаю, колеги арководи і ті, хто цікавиться вогнепальною зброєю, а саме платформою R-15. Сьогодні я хочу продовжити лікбез по самостійному тюнінгу своєї R-15. І я вирішив трошки чередувати, показувати апера-ловера, але по аперу особливо багато нема чого показувати, більше все-таки по ловеру буде. Тому минуле було про апер, чи про ловер це? Про ловер було. І я трошки продовжу, тому що багато є чого показувати. Ще залишилось і про приклад показати, і саме головне про ОСМ. На ОСМ я хотів би зупинитись окремо, тому я, мабуть, зроблю навіть кілька відео окремих, тому що, як бачите, ОСМ існує кілька різних видів. Наприклад, ось базовий мілспек, який стояв на моїй Diamondback DB15, зараз тут стоїть від ALG Defense. ОСМ, він трошки покращений, доволі дорога модель, на рівні приблизно ось як від Rice Armament стоїть у мене ОСМ. І також ось такий цікавий ОСМ, я навіть не знаю, як він називається, але про це я, мабуть, розповім окремо як про заміну самих ОСМів, так і, можливо, навіть спробую трошки зробити таке, ну, не навчальне відео, а ознайомче, як різні типи ОСМів працюють. Як бачите, у мене є ще ОСМ від Лару. Це, ну, такий ОСМчик двостежевий, я про нього покажу окремо, я буду ставити на свою довгу арку. І про нього потім буду розказувати. Ну, знову ж таки, як бачите, майже всі ОСМи стоять у мене на осях, які не провертаються. Але це буде окремо і про ОСМ, як його міняти, замінювати, можливо, налаштовувати, тому що деякі є ОСМи, які можна регулювати, так звані adjustment trigger, чого там, комплект, коротше. От. І, а є звичайні ОСМи. Але сьогодні я зупинюсь, мабуть, на тому, як переставити чи замінити селектор. А в даному випадку у нас не селектор вогню, а просто селектор запобіжника. Тобто в цивільних карабінах, гвинтівках на платформі R15, R10 є тільки два положення – Save і Fire, тобто в такому положенні вона на запобіжнику, в такому положенні буде стріляти гвинтівка. Як бачите, ОСМ сам, блін, що я хотів сказати, коли спущений курок, не стає на запобіжник, тобто треба переводити. Ну, зараз не про це, я про це покажу окремо. Просто хотів сказати за те, що щоб замінити селектор, треба зняти рукоятку. Ну, в деяких випадках можна трохи її відкрутити, але так як буду переставляти і саму рукоятку на інший ловер, то покажу і цей варіант. Також я хочу замінити ще і тригер гвард, так звану спускову скобу, з одного ловера переставити на інший. Теж, як бачите, є кастомні тригер гварди, такі прикольні з розвинутим знизу виступом, на який зручно покласти палець, наприклад, для щоб він відпочивав, скажімо так. Або без такий самий тригер гвард, але без цих виступів. Трошки він не такий зручний, але палець можна і сюди отак просто покласти. І все буде тоді нормально. Ну і стандартний тригер гвард, який на М4, М16 йде за замовчуванням. Рукоятки теж є різні, я теж заміню рукоятки. Як бачите, вони є або без знизу просто відкриті, без контейнера, або з контейнером, як, наприклад, тут у Махпула. Ой, щось показав там таке, що не можна показувати. Ну, добре. Тож, перейду зараз, звідки що я буду знімати. І, до речі, трошки зупинюсь на тому, що
Ну, добре, я спойлерну під кінець вже цього відео, щоб довго не робити. Тож, почнемо. Я, мабуть, з цього ловера. До речі, бачите, у мене новий ловер з'явився, тому що у мене було, як ви пам'ятаєте, останнім разом 2,5 гвинтівки, до того була одна, потім півтори, потім 2,5. Тобто у мене є апер до моєї Diamondback DB15, і у мене був апер окремо Adam Arms з пістонною системою. Це, до речі, ловер був придбаний окремо від, можливо, ви знаєте, такого виробника, як Grand Power. У нас він в Україні представлений компанією Flarm, і була гвинтівка Flarm F4 називалась, але насправді, якщо придивитись, то ось тут написано, як називається ця гвинтівка. Тобто написано СК, здається, GP Grand Power, 223 РЕМ. У 22-му році виготовлений ловер. Він майже амбідекстерний, але про це я зараз не буду, я покажу окремо. Трошки про амбідекстери я розповідав про самі ловера минулого разу, коли міняв застібку магазина. Десь от посилання, подивіться, по вискочить посилання. От тут теж так зроблено, але тут, до речі, є додатковий важіль для затворної затримки, тому я його, в принципі, і придбав. Але давайте повернемось до рукояток. Щоб зняти рукоятку на деяких зразках, от, наприклад, тут, якщо буде видно, сподіваюсь, так, де світло, от там видно болт під звичайну шліцеву плоску, мінусову, як то кажуть, викрутку. А у деяких рукоятках якось тут буде видно чи ні. Бачите, там під шестигранник ключ, так само, як і я поставив болтик, як то кажуть, чи гвинтик у свою, на свою дібішку. Так, це в мене тут гумові кільця підкладати під серегу апера, тому так воно, можливо, не буде цікаво, і он всередині буде видно теж шестигранник. В деяких випадках ще підкладається така шайба розрізна спеціально для того, щоб можна було... Так, зараз трошки пошумлю, чекайте. Ось довгі краще мати шестигранники для того, щоб можна було викрутити рукоятку. Так, давайте я тут швиденько... Ага. Тут, здається, не такий болт. Тут не такий болт, і я не взяв цю викрутку, там спеціальна викрутка, до речі, просто вона по ширині була, ставала у шестигранник, і можна було викрутити. Зараз я візьму іншу викрутку, не тікай. Ось така викрутка, вона підходить. Тут просто болт стоїть. З американськими розмірами, так званими. А, все, вона пішла крутитись, здається. От, тому шестигранника, який в нас продаються в магазинах, немає. От, і доводиться викручуватись якимсь способом іншим. Я покажу, чому не підходить. Дивіться, наприклад, шестигранник сюди не стає, трішки не влазить, великий, а цей вже маленький, прокручується. Тому я беру просто цю викрутку, ось між шліцами її вставляю і таким чином накручую-викручую. От те, що я казав про розрізну шайбу, вона трошки своїми гострими краями в пластик врізається і не дає можливості від вібрації болту викручуватись. Тебе обережно треба зняти рукоятку, тому що тут знизу стоїть пружина з гнітком, ретейнером так званим, який впирається в вісь селектора. Зазвичай ця пружинка стоїть всередині в рукоятці, є тут засверлений отвір, і ось ретейнер сам
випав теж. Ну, такий от механізм, пружинка і ретейнер, в принципі. І тепер зверніть увагу, до речі, шкода, я не показав зразу, як працює кожен запобіжник. І тепер бачите, він просто почав прокручуватись, тому що знизу він нічим не притискається. Ну, давайте я на цьому варіанті вам покажу. Тобто стоїть ось положення сейв, нам потрібно на стрільбу переключитись. Є таке невеличке клацання. Клацання – це тому, що я коли зніму віз, я вам покажу. Клацає, тому що присідає вниз цей гостренький ретейнер, і там є спеціальні просто крайні положення, на які стає заглиблення такі невеликі засверлені, на які стає ретейнер підпружинений і тримає селектор в певному положенні. Бачите, він так тримається, щоб привести, то він з таким клацанням переходить. Зараз же він просто обертається. Але є і, до речі, доволі легко, як бачите, у мене все це відбувається, переключається. А ну, це, можна сказати, спортивна гвинтівка. А якщо брати більш армійські зразки, так звані мілспек, то у них запобіжник з доволі таким збільшеним зусиллям. Отак переключається. Стає майже непохитно, тобто дуже потужна пружина тут стоїть, а не м'якенька, як на спортивних варіантах. І тримає запобіжник в своєму положенні. Але і вмикається одночасно доволі туго. Тобто рукою це зробити трошки важче. До речі, якщо ви звернули увагу, то на цьому ловері запобіжник двосторонній. Тобто можна його як правою, так і лівою рукою вмикати-вимикати, тобто, щоб вимкнути запобіжник, можна великим пальцем з лівого боку натиснути. А коли ви закінчили стрільбу, ставите на запобіжник, то просто вказівним пальцем так трошки вверх робите і вмикаєте, ну, або таким ось чином. І все. Зазвичай стрілки, коли зброю починають опускати, вони в цей момент ставлять на запобіжник, навіть якщо патрон патронику, ну, таким ось чином. То, щоб запобіжник зняти, треба викрутити оцей гвинтик, до речі, так само, як і тут. Зараз я це зроблю, тут шестигранний ключ. Я все-таки думаю, що європейський виробник, хоча вони на американський ринок відправляють свої зразки, то в них повинні бути і європейські розміри під ключі. Ну, зараз ми в цьому пересвідчимось, ну, наче щось підходить. Так, прокрутився ключик, треба інше. Так, цей пішов обертатись, тобто ми просто викручуємо один гвинтик, знімаємо одну сторону селектора. Там він трошки він змазаний таким чином. Але зараз ми його зняти не зможемо, бачите? Тому, щоб його зняти, треба теж викрутити рукоятку. Давайте я зразу її викручу. Тут вже пряма викрутка. Візьмемо велику, доволі туго так закручено. Викручуємо рукоятку, і пружина тут, дивіться, рукоятка сама починає підніматись, тому що доволі туга пружина там. Ну, все повинно бути по військовому, як то кажуть. Так, ще не докрутив. Хочу собі болт довгий який. До речі, бувають болти у деяких виробників. Вони зроблені, там спеціальні болти, і вони довші, і отвір просверлений, фактично виходить всередину ловера. І, та ти подивися, до сих пір не викрутив.
Не можеш тут болт з регулюванням бути. Коротше кажучи, самі ці болти, вони тут всередині мають ще один гвинтик, такий гужон з контргайкою. Тобто він може викручуватися для того, щоб всередині цим гужоном ви виставляєте висоту, на яку у вас закривається ловер. Тобто він, щоб не повністю вниз сідав, він трохи підтискається знизу цим гвинтом. І таким чином, якби вибирається люфт в задній частині тут самого ловера. Тобто немає цієї вібрації. Ну, це один з варіантів, тому що дехто сюди гумку вставляє ззаду для того, щоб вона ловер підштовхувала і таке інше. Так, випала пружинка. Ну така так, доволі така потужна. І як бачите, сам селектор, він теж вийшов з іншого боку. Так, це змазка. Отаким чином. Так. Це ретейнер, ось ретейнер, який є, підпирає сам селектор. І якщо звернути увагу, те, що я вам казав, ось є тут такі спеціальні виямки і невеличка канавка, по якій ходить наконечник ретейнера самого. І ось в цих кінцевих точках вони глибше засверлені. Зупиняється ретейнер, і в цьому положенні він тримає сам запобіжник. Як бачите, це так званий запобіжник, по-перше, амбідекстерний, по-друге, він називається 90-градусним. Тобто повертається або тільки на сейв, або на фаєр. Тобто тут 90 градусів. У цьому варіанті є це положення 45. Тобто він стоїть або на сейв, або на фаєр, вмикається тільки на 45 градусів. Я зараз теж його зніму, вам покажу, чому так. І, до речі, вони, оці селектори, вони двосторонні. Їх можна перевертати, вони будуть або 45, або 90. Я покажу. Отже, це я зняв, і тепер заодно я ще й зніму і тригер-гвард. Я буду його міняти на цьому ловері. І як бачите, є варіант, що це так званий мілспековський. Тобто, яким чином він працює? Спереду у нього просто підпружинена вісь невеличка, а позаду, в задній частині, тут розрізна вісь сталева. Ну, а в спортивних варіантах тут з усіх боків просто гвинтики закручені, і ніяк вона вже не рухається, цей тригер-гвард. Тому, щоб витягнути цей, потрібна виколотка і невеличкий хамер, тобто молоточок. Зараз спробуємо це все діло вибити. До речі, треба якась пласка поверхня, на яку можна покласти повністю ось цю частину для того, щоб менше було навантаження на ось це вухо, тому що, як бачите, воно всередині порожнє, і можна, ну, якщо його сильно навантаження буде, то зламати. До речі, доволі так цікаво все оброблено. Grand Power постарався, чесно кажучи, над своїм ловером. Ну, прикольно. Тобто, я зараз зніму якісь. Давайте порівняємо навіть із дібішним. Тут увагу зверніть, ось обробка, як воно йде. Тут трошки тонші ці краї. От. А у Grand Power вони такі відчуття, наче трошки товщі. До речі, ця товщина, вона може грати на те, як якась рукоятка йде, де встановлено, наприклад. Ось таким чином я сюди поставлю махпулівську. Ось, от бачите, товщина вже тут зіграла роль. Ось край цього виступу, він вийшов за краї самої рукоятки. І може трошки буде чіплятись цей гострий виступ, то сюди, можливо, доведеться вже підбирати якусь іншу рукоятку, на жаль. Ну, добре, це ми зараз подивимося, я вам просто все покажу, а далі будемо розбиратись. Так, вісь ми зараз будемо вибивати, треба над якимось отвором
покласти, взяти де? Взяти виколотку, панч-тул так звану, тобто ну, ударний якийсь інструмент. Я візьму трошки сталеву шпильку. Так, вона сюди влазить і буде трошки зручніше по ній стукати молоточком. Трошки перевіряємо, чи виходить. Так, вісь виходить, тож продовжуємо. Так, трохи треба над отвором покласти. Така потужна війська, до речі, десь в мене лежали від рідні, ті, що я з DB15 знімав, ось, наприклад, вісь лежить від DB15, а це, до речі, ще розрізна вісь від Takedown пінів, тобто передній і задній пін, але про них я теж окремо хочу ще розказати. А тут продовжимо вибивати нашу вісь далі. Так, не тою стороною. Гостро взяв. Вона може розклинить. Тому треба те, що впирається гарно в краї. Так, все, як бачите, тут вийшла скоба сама, але мені треба вісь вибити і далі, тому що я буду сюди ставити. А, до речі, треба заміряти, чи вона сюди стане ще. Та ні, воно всі повинні по стандартам робитись ловери, тому я думаю, що повинна стати на цей ловер. Та вісь. Так. Там вже трошки тугенько так іде. Треба щось підкладати, щоб було зручніше. Все, вісь вийшла. Є. Тепер знімаємо вісь, просто скручуємо звідси. Тут потрібен просто той самий ключик, яким, до речі, я зараз зніму попередньо так. Зніму сам селектор. Він теж двохсторонній, але якщо звернете увагу, тут з двох сторін є в нього і ці засвирлені частини, і канавка. Тобто з одного боку тут під 45 зроблено, ось це 45, тобто більш коротка канавка. З іншого боку 90 градусів, як бачите, тут дві скошені осі, тобто просто ця середня частина перевертається на один бік або на 180 на інший. І ви отримуєте в результаті або 45 градусів, або 90 включення. На цьому ж варіанті є тільки один пропил, якщо звернути увагу. І він прямо, коли ви повертаєте запобіжник, він упирається в задню частину спускового гачка. Я коли ОСМ буду знімати, я вам покажу, як це все працює. Я хочу окреме відео зробити з порівнянням
тих типів ОСМів, які є в мене. І, можливо, навіть ОСМ фулауту покажу. Тобто автоматичної стрільби. У мене є там модель цього ОСМ, тому я зможу вам показати. Ось задник, до речі, цього спускового гачка. Трошки я його натискаю. От, і зверніть увагу, він виходить ось тут в отворі, бачите, піднімається. А коли провертається ця вісь, то він перестає провертатись. Отже, я вставляю сюди цей селектор, ставимо праву частину до нього. Так, повинен застіпнутись. Тут ми закручуємо. Тут є спеціальний паз для того, щоб вони не провертались. Треба потрапити в паз і закрутити гвинтик. Але нічого собі, таке відчуття, що він, дивіться, наскільки ширший. Тобто тут таке відчуття, що цей селектор від Lowera Grand Power ширший, ніж потрібно. Тому давайте ми перевіримо деякий момент. Так, батарейки в мене нема, тому я так покажу. Ширина зовнішня 22. Сподіваюсь, вам видно, 22 мм. А цього, якщо подивитися, теж 22. Але тоді не зрозуміло, чому ширший селектор. Хоча з іншого боку, навіть ширина селектора не грає особливо ролі, щоб він міг повертатись. Головне, щоб він не проскакував ось ці обмежувачі. Бачите, ось таким чином. А зараз я його підняв, і він просто прокручується повністю. Бачите? Просто прокручується. Тому ось ці отвори додаткові, вони ще і грають роль обмежувача, коли стоїть тут ретейнер цей, гніток, то він обмежує просто рух самого селектора. Бачите, ось він зараз вискочив, він повинен поставити його на своє місце. То треба зловити це місце, і таким чином буде все нормально стояти. Ну, я зараз вставлю пружину, прикручу рукоятку, і все буде стояти тоді на місці. Тут, до речі, треба перевірити. Ну, різьба повинна бути однакова, тому що повинна. Так, і ще, якби тут була магнітна викрутка, взагалі було б добре. Доволі дивно, дивіться, яка рукоятка від Grand Power. Тут з двох боків є отвори під пружину. Таке відчуття, що можна зробити, наприклад, ловер, щоб був з пружиною з іншого боку. Ну, я не знаю, чи вони таке роблять. Можливо, і роблять, хто його знає. І таким чином ми вставляємо, щоб пружина стала в цей отвір і підперла собою ретейнер. А тепер треба просто на викрутку поставити болт і якимось чином його туди прикрутити. Так, я вам так не покажу, але треба ним туди влучити. Це буде тепер задача. Це буде тепер задача. Простіше це, мабуть, зробити ось таким чином. Поставити на викрутку болт і отак його вдягнути на рукоятку. Після чого, притримуючи його викруткою, поставити
на рукоятку, і таким от чином трошки можна навіть його наживити. Тут доволі довгий болт. Ось я його наживляю. В принципі, він у нас тепер ніде не дінеться. І ставимо пружинку назад. Головне, щоб вона не заламалась. Притискаємо вниз і тепер все це закручуємо до кінця. До речі, краще запобіжником не клацати, доки ви не прикрутите пістол-гріп, рукоятку повністю до прижиму, до ловера самого. Тому що може зіскочити пружина, її просто погне. Як ви бачили, вона і так не дуже рівна там з одного боку. Тому можуть бути нюанси. От, а тут рукоятка, як бачите, в неї край виходить знизу сильніший, ніж зверху. І тому вона доволі класно стоїть на ловері від DB15. Зверніть увагу на ширину встановлення запобіжника. До речі, чи він у мене став, бачите, в режим фулаута став. Так. Ось, став щойно на місці, ви чули клацання. Ретейнер уперся і все. І запобіжник став на своє місце. Тепер його в положення, де повинно бути фолауто, я повернути не можу. А в переднє положення повернути можу. Бачите? І все прекрасно клацає. Якщо звернути увагу, то є невеличкі зазори там між ловером і самим селектором. З двох боків вони на різній ширині стоять, на однаковій ширині. І ось тут тепер працює обмеження, тобто нікуди далі, скільки б ви не давили, у вас не продавиться сам селектор. Таким от чином. Все прекрасно. Запобіжник працює. Спущений, коли курок не працює, а таким от чином працює. Все нормально. Тепер ми скручуємо звідси болти, які тримають тригер гвард. Крутити, мабуть, буду довго. Тому, поки я кручу, мабуть, вам трошки розкажу, що, як ви бачите, це вже, я казав на початку, у мене третій в хазяйстві, як то кажуть, ловер. Тобто у мене тепер є повноцінних три гвинтівки, вірніше, одна гвинтівка довга з 18-дюймовим стволом. Ось це, до речі, ловер, на якому буде стояти апер з довгим 18-дюймовим стволом. А ось на цьому ловері у мене буде стояти апер від Adam Arms з пістонною системою. Тому що, хто знає, то якраз оця гвинтівка від Grand Power, яку Flarm представляє у нас в Україні, це гвинтівка теж з пістонною системою. Так, давайте ми подивимося, чи стає сюди... Стає, трошки він якраз в вільному такому ході, але я хотів не на цей ловер його ставити, тому я його відкладу і, мабуть, все-таки поставлю на той ловер, куди я його хотів ставити. Тобто, почекайте ще трішки, я відкручу ще ці гвинтики і поставлю сюди цей Trigger Guard. Новенький, до речі. Отже, три ловера, три гвинтівки, але ситуація в тому, що якби я складаю цю DB15, свою одну з перших гвинтівок, і я планую такий невеличкий перформанс, можна сказати. Я про це зніму окремо відео, зараз я
не буду сильно розповідати, хоча трошки спойлерну, я вже в одному з відео казав, що я планую цю гвинтівку не продавати, а скоріш за все розіграти у себе на каналі серед своїх глядачів, ну і тих, кого вони покличуть з собою. Отже, тепер, щоб замінити тут запобіжник, краще все-таки рукоятку тут зняти. Рукоятку краще зняти, тому що вона буде заважати. Тут доволі така рукоятка об'ємна. І я її сюди поставив, тому що фактично при повному обхваті, ну, з нею, мабуть, стріляти я не буду, тому що це такий у мене комплекс типу ДМР, тобто спеціалізована гвинтівка снайпера підрозділу. І все-таки вона, як бачите, вона доволі товстенька, тому зазвичай стрільба йде от з такого положення. Тобто великий палець знаходиться з цього боку, ну і так далі. Я вже з неї стріляв, можливо, десь у відео ви навіть і бачили вже. Отже, тепер ми що робимо? Я вибивав в той бік, тож треба в цей бік тепер акуратно дитя вісь якось її поставити. А тут вона доволі широка, до речі. Тут вона, до речі, доволі широка, і треба якось акуратно її сюди забити, щоб ось так, от вона трошки зайшла. Таким чином, після цього ми можемо поставити спускову скобу. Так, трошки вже ось таким чином. Стає на своє місце. Тут ми вжимаємо просто трохи цю вісь. От вона стає на місце, вона в нас позиціонується. Тобто ми її таким чином ставимо. Кладемо знову на якусь підвищену платформочку для того, щоб зручніше було, і потихеньку починаємо забивати. Можна знову ж таки скористатись спеціальними панчтулами, як я раніше показував, тобто які надягаються поверх цих осей, де в мене великий панчтул був. Ось, мабуть, він, який спеціально застосовується для таких ремонтних робіт. Так, давайте я, мабуть, зараз якраз і покажу, як це все працює. Тобто, так, дай мені якось допомогу трішки. Ось таким чином, щоб не розбивати края осі, ми надягаємо цей панчстул і потихеньку ним направляємо. Ось у нас уже вісь частково зайшла на своє місце, тож просто впираємо тепер і таким чином. Вона повинна зайти в нас в інше вухо. І тут треба бути доволі обережним, тому що, як казав, ось це вухо відламати. Ну, головне зараз, хоча треба собі по голові постукати, все, щоб рівно лежало. Так, трошки зайшло, а тепер треба зробити так, щоб ця вісь пройшла трохи всередину. І для цього ми знову скористаємося більш тупішим кінцем.
Ось таким чином. Все, воно шкрябати не буде. А загалом, ви знаєте, чому зроблено на М16, на М4 ця скоба, що при натисканні, наприклад, носиком кулі, таким чином вниз відстібається сама скоба, наприклад, до рукоятки сюди вниз, таким от чином, і відкривається доступ. Це коли в холодних умовах, в рукавицях товстих, наприклад, щоб палець не застряв між скобою, ось тут, щоб вільний був доступ. Таким чином утримується і можна отак от натискати на гачок. Потім назад все просто ставиться, знов натискається на цю штучку і ставиться назад. Все встановлено. Так, перший варіант у нас, де рукоятку я встановив, прикрутив, все тут застібається. Ну і тут все в зворотньому порядку. В зворотному порядку тут, здається, повинно бути червоненьке. Ні, тут не червоненьке, тут якраз оце. А, ні, дібіжка, все правильно, червоненьке. Червоненьке, червоненьке тут повинно бути. Ми сюди просто вкручуємо назад гвинтики, які тут з двох боків встановлені. І один довший вкручується сюди. Тобто ця скоба, як я сказав, вона не знімається, це суто спортивна, можна сказати, скоба. Тому вона не міняється. Так, тут ми підтискаємо, тут трошки вниз. Зараз я з іншого боку гвинтик теж поставлю. Прикручую. Мені дуже подобається Strike Industries, це одна із таких прогресивних доволі по дизайну компаній. Доволі цікавий в них дизайн. Хто б ще не казав, що червоні там якісь елементи, тому що в них є і золотисті, і, як ви бачите, колір FDE, тобто темний чи світлий земельний, пісочний так званий. От. І також є сині кольори, жовті, тобто золотисті, титанові називаються. Ну, це, як то кажуть, на поціновуюче. Мені особисто подобається така штука, тому я беру в таких кольорах. Отак встановлюється цей тригер-гвард і тригер-гвард звичайний, стандартний на ловер R15. Так, це я зберу вже за кадром, і про саму ОСМ, як ви можете звернути увагу, доволі цікаві, от мені подобається і з прямим спусковим гачком, але тут спусковий гачок не дуже довгий, а тут у Grand Power доволі цікавий, де ще й сам ОСМ, зверніть увагу, він на так званій колодці стоїть, тому про нього я розкажу окремо, також на черзі хочу зробити відео про заміну ось цих тейкдаун пінів, тобто передній, задній пін для розбирання R15. І одночасно, щоб, наприклад, зняти задній пін, треба зняти ось цей ендплейт, тобто заодно я і покажу, як замінювати трубу прикладу і з трубою прикладу замінювати, наприклад, ось такі спеціальні збільшені піни, які ми зручно витягувати, розбирати, розкривати свою арку для чистки або для того, щоб якісь затримки при стрільбі знівелювати. Ось таким чином на цьому поки що все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, діліться посиланнями на відео на канал. Ну і хто хоче мене підтримати фінансово для того, щоб була у мене можливість більше вам показувати якісь елементи, тому що я, можливо, буду пробувати після того, як розіграю цю DB15. До речі, пишіть свої коментарі, що б ви хотіли побачити перше, про тейкдаун піни чи про ОСМ, тому що про ОСМ як мінімум два, мабуть, а можливо і три буде відео.
От також, що б ви хотіли бачити, наприклад, на DB15, яку б ви хотіли для себе? Тобто, можливо, який приклад, яку цівку, ствол, я зразу скажу, тут буде 10,5 дюймів. Тобто, це буде доволі такий короткий карабін. От, я трошки ним пограюсь. Ну, це я вже так сильно спойлерю, тому що я почав збирати карабін у калібрі 300 Blackout. Якщо звернете увагу, ствол довжиною 10,5 дюймів, я вже поставив довжина газової системи пістол. Тут, якщо буде видно, доволі великий є отвір, це 7,62 на 35. Хто не знав, що таке Blackout, стоїть уже регульований газблок від Aero Precision, і також газова трубка буде Aero Precision. Ну, про це я поговорю окремо. Ось комплектик був Aero Precision, Adjustable газблок. І така сама тут ось трубка. Вони йдуть не карбонітрація, а зараз скажу, нітрідне покриття, що на газблоці, що на трубці. Прикольне таке. Тобто є меланітове покриття і так далі, як на стволах, як ззовні, так і всередині канали стволів покривають. Але тут от такий варіант. Тобто така от штука. Тож, пишіть, що ви хочете побачити, яку б ви бачили своєю арку, наприклад, якщо б ви хотіли її виграти, щоб на ній повинна стояти. От, я спробую погратися, різні варіанти вам показати. Тож, як я вже сказав, підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на канал. Чим більше вас буде, тим більше ймовірність швидшого розіграшу цієї дібішки за дуже невеличкі грошики. Ну, і хто хоче підтримати, всі посилання під відео, там всі реквізити, тоді я, скоріше, зможу вам уже показати завершення проєкту 300 Blackout, як американці його звуть, Honey Badger, тобто метеїд. Дякую ще раз останній. Всім здоров'я, щасливо, бувайте.